Porsche продовжує розширювати лінійку своїх позашляховиків. Тепер у ній з'явилися базовий задньопривідний Macan EV і повнопривідний Macan 4S, які були додані до анонсованих раніше Macan 4 та Turbo. Автомобілі пропонують високу продуктивність, характерну для Porsche, але з нульовими викидами. Для тих, хто шукає ще більше пригод, тепер доступний опціональний позашляховий пакет, який покращує прохідність та адаптує автомобіль для більш екстремальних умов. Так, базова силова установка Macan – це один електродвигун, встановлений ззаду, який може видавати до 355 кінських сил при активації функції Overboost. В іншому випадку він видає 335 кінських сил на задні колеса, а максимальний крутний момент становить 563 ньютон-метрів. За словами Porsche, цей електродвигун може розігнати позашляховик до 100 км на годину за 5,7 секунд і розвиває максимальну швидкість 220 км на годину. Моделі 4, 4S та Turbo оснащені повним приводом завдяки електродвигуну на кожній осі. При цьому передній мотор від компанії Bosch, а потужніший задній двигун розробила компанія Porsche самостійно. У той час, як Macan 4 видає максимум 402 кінські сили, а 4S – 448, то Turbo підвищує ставку до 630 кінських сил. Четвірка розганяється до першої сотні за 4,7 секунд та розвиває максимальну заявлену швидкість 220 км на годину, 4S розганяється за 3,9 секунд та розвиває швидкість до 240 км на годину, а показники турбо становлять 2,9 секунд час розгону та максимальна швидкість 260 км на годину. Всі моделі оснащені пневматичною підвіскою з адаптивними амортизаторами, а 4S та Turbo можуть бути оснащені системою векторизації крутного моменту. По суті, це електронно керований диференціал на задній осі, який допомагає зробити кросовер більш маневреним на звивистій дорозі. Управління задніми колесами також опція для електричного Macan. Macan використовує акумулятор ємністю 100 кВт-годин і підтримує швидке заряджання постійним струмом потужністю до 270 кВт. Це дозволяє акумулятору заряджатися з 10 до 80% приблизно за 21 хвилину. Macan також може заряджатися змінним струмом потужністю до 11 кВт. Відмовившись від повного приводу, базова модель на 110 кг легший за четвірку, отже вимагає менше електроенергії для руху. Це призводить до комбінованого запасу ходу до 641 км. При цьому Macan 4 з повним приводом має комбінований запас ходу до 624 км, 4S – 619 та Turbo – 616 км. Новинка має такі габарити. Довжина – 4784 мм, ширина – 1983, висота – 1623, при колісній базі – 2893 мм. Максимальний дорожній просвіт від 185 до 225 мм. Маса повнопривідної моделі складає 2405 кг. Колісні диски на 20 дюймів. Крім того, автомобіль провів багато годин в аеродинамічній трубі, де виробник приділяв особливу увагу оптимізації кузова та аеродинамічним елементам. Активному задньому спойлеру, жалюзі в передній частині, спеціальним компонентам у районі днища. В результаті інженерам вдалося досягти низького коефіцієнта аеродинамічного опору – 0,25. Дизайн електрокара нагадує попередника, хоча деякі риси тут від Taycan і Cayenne Coupe. Передня оптика відтепер двоярусна. Зверху стоять 4-сегментні ходові вогні, під ними основні фари, які за доплату можна замінити матричними. Значно плавніша лінія даху надає новому Macan профіль, який нагадує купе, що, як стверджується, покращує аеродинаміку і збільшує запас ходу. Ззаду виражена широка загальна колія ліхтарів додають візуальну мускулатуру. Новий колір кузова Slate Grey Neo доступний для всіх моделей Macan. Porsche також пропонує двокольоровий дизайн.
Передній бампер, бічні елементи, дифузорні панелі та рейлінги на даху можуть бути пофарбовані або в колір кузова, або в колір Vesuvius Grey. Також пропонуються відповідні 21-дюймові диски позашляхового дизайну такого ж кольору. Рейлінги на даху можна замовити у чорному або сріблястому відтінку. Новий пакет дизайну для бездоріжжя є опціонально доступним для всіх моделей, що ще більше підвищує зручність щоденного використання Macan. Нерівні ґрунтові дороги та особливо круті підйоми та спуски тепер можна подолати ще легше, ніж раніше. Змінена геометрія переднього бампера збільшила кут в'їзду до 17,5 градусів. Для Macan 4 та 4S окремо також доступний бампер оффроуд із вставкою у кольорі Vesuvius Grey. Електричний Macan використовує цифрову панель приладів на 12,6 дюймів і майже 11-дюймовий центральний сенсорний екран. Другий такого ж розміру дисплей, який перебуває перед пасажиром і дозволяє йому переглядати відеоконтент під час руху автомобіля, є додатковою опцією. Проєкційний дисплей також використовує доповнену реальність для накладання таких елементів, як навігація на вид зовнішнього світу водія. Цифровий кокпіт Porsche Driver Experience було оновлено новою графікою та анімацією. Новий додаток Themes дозволяє водіям налаштовувати фоновий колір дисплеїв та навколишнє освітлення відповідно до зовнішнього відтінку автомобіля. Інформаційно-розважальна система сумісна з Apple CarPlay та Android Auto та оснащена голосовим помічником, який активується вимовою «Привіт, Porsche». В інтер'єрі використані перероблені матеріали, включаючи килимки з регенерованого нейлону. Передні сидіння з 14-позиційним електрорегулюванням та функцією пам'яті. Вони також підігріваються та обтягнуті стандартною чорною шкірою. Звичайно, варіантів оздоблення салону достатньо. Porsche пропонує 8 різних кольорів і 4 різні пакети акцентів для інтер'єру Macan. Моделі Turbo отримують розширений пакет шкіряної обробки з контрастним рядком в салоні, виконаному у фірмовому відтінку сіро-металевого кольору. Спереду є 2 порти USB-C для заряджання, а розумна бездротова зарядка Porsche для смартфонів розміщена в охолоджуваному відсійку, який не дає телефонам нагріватися під час зарядки. Об'єм багажника в Macan складає 540 літрів, а при складених спинках задніх сидінь 1136, ще 84 літри дає невеликий відсік під капотом. Автомобілі Macan оснащені комплексним набором систем активної безпеки та вдосконаленою системою допомоги водієві ADAS. Стандартними для всієї лінійки є автономне екстрене гальмування з функцією виявлення пішоходів, допомога при проїзді перехресть, розпізнавання дорожніх знаків, допомога при зміні смуги руху, а також допомога при утриманні смуги з функцією екстреної зупинки та адаптивний круїз-контроль. Також є функції моніторингу сліпих зон, попередження про перехресний рух ззаду, попередження про вихід з автомобіля та контроль уваги водія. Новий електричний Macan вже доступний для замовлення, але модель із заднім приводом та Macan 4S прибудуть до покупців у другій половині року. Ціна в Україні на базовий Macan починається приблизно від $82 тисяч, четвірка коштує від $80,5 тисяч, 4S – від $92,5 тисяч, а топова версія Turbo – від $117 тисяч. Новий електричний Porsche Macan, який включає як задньопривідну базову модель, так і потужніші повнопривідні версії Macan 4, 4S та Turbo, підтверджує прихильність Porsche до високої продуктивності та інновацій. Ці моделі не тільки забезпечують захоплюючий досвід водіння з нульовими викидами, але й підходять для екстремальних умов завдяки опціональному позашляховому пакету. Вражаючі показники потужності, швидке заряджання та сучасні технології роблять Macan EV привабливим вибором для тих, хто шукає поєднання екологічності, розкоші та бездоганної динаміки, характерної для Porsche. Дякуємо, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити наступні огляди. Залишайте коментарі та діліться цим відео з друзями. Тож до зустрічі в наступних випусках.